У жовтні 534 року після тріумфу Велізарія до Константинополя прийшла важлива новина. На початку місяця в Равенні помер король остготів Аталаріх. Хлопчина полюбляв гульнути з дівулями та хильнути нерозбавленого винця. От він і догулявся та допився до того, що помер у віці 18 років. Його матір'ю була Амаласунта, донька Теодоріха Великого, яка була регеншою Аталаріха та фактично керувала остготами. Смерть сина позбавила Амаласунту формальних прав, і вона вирішила розділити трон з родичем Теодатом. Він погодився і у листопаді цього ж року став королем остготів, а Амаласунта здобула титул королеви. Вона сподівалася, що зможе продовжувати правити самостійно, а Теодат задовільнятиметься лише титулом короля. Однак, за підтримки впливових незадоволених королевою остготів, Теодат незабаром ув'язнив Амаласунту на маленькому острові на озері Больсена. Коли Юстиніан дізнався про ув'язнення Амаласунти, він доручив своєму посланцю на ім'я Петро, якого він відправив з Константинополя у Равенну, застерегти Теодата від майбутніх дій проти королеви Амаласунти. Однак Петро був людиною імператриці Феодори, яка боялася, що Теодат звільнить Амаласунту та відправить її у Константинополь, де Амаласунта могла якимось чином вплинути на Юстиніана або навіть його зачарувати. Адже королева остготів, згідно із записами давніх істориків, була доволі вродливою панянкою. За таємним розпорядженням Феодори, Петро натякнув Теодатові, що нічого поганого не станеться, якщо Амаласунта раптово помре. У квітні 535 року Амаласунту задушили у в'язниці за наказом Теодата. Це вбивство викликало обурення як у Римі, так і серед тих остготів, які ще пам'ятали Теодоріха Великого. Для Юстиніана смерть Амаласунти стала приводом розпочати війну в Італії, про яку він так давно мріяв. Тим більше, нещодавна перемога над вандалами додала сил імператорові на нові звершення. У червні 535 року ромейські війська, розміщені в Ілірії, розпочали захоплювати землі остготської Далмації, а Велізарій отримав наказ захопити Сицилію. Він відплив зі столиці з флотом чисельністю у 10 тисяч вояків. Обидва завдання були успішно виконані, тому що сили остготів у Далмації та на Сицилії були слабкими. Після перших повідомлень про швидкі успіхи ромейської армії, ніхто у Константинополі не міг уявити, скільки ще крові буде пролито у цій війні. Відверто кажучи, король Теодат сумнівався у своїй здатності організувати успішну оборону проти ромеїв. Він вважав, що на остготів чекає доля вандалів, тому восени того ж року відправив до Константинополя нещодавно обраного папу римського Агапіта I, який мав, скажімо так, підготувати ґрунт для майбутніх мирних переговорів. Однак, приїхавши у Константинополь, папа насамперед зайнявся церковними справами. Незважаючи на опір імператриці Феодори, Агапіт домігся відсторонення єпископа Монофізита та призначив замість нього православного єпископа. А у 536 році папа Агапіт помер на берегах Босфору, так і не розпочавши підготовку до мирних переговорів між остготами та ромеями. Переговори, які проводив з королем остготів в Римі посол Юстиніана, теж не принесли результатів. Спочатку Теодат був готовий відмовитись від влади та прийняти пропозицію імператора. Але як тільки остготській армії вдалося трохи накостеляти ромеям у Далмації, а у Північній Африці спалахнуло повстання проти імператора, король остготів відмовився від ідеї мирних переговорів. Теодат зневажливо зустрів візантійських посланців, які приїхали обговорити мирну угоду, і своїми діями остаточно підписав собі вирок. А ми давайте згадаємо декілька слів про повстання у Північній Африці, адже воно затримало Велізарія. Після того, як Велізарій вирушив до Італії, у Північній Африці спалахнув заколот серед ромейських вояків. Історик Прокопій Касарійський пояснює, що причини цього бунту були досить простими – майнові суперечки та релігійні розбіжності.
По-перше, дружини та доньки загиблих у війні вандалів почали одружуватись із ромейськими вояками, а землі, якими володіли родини жінок, перейшли у власність новостворених сімей. Проте уряд імперії вирішив передати ці землі до державної скарбниці, і це викликало неабияке незадоволення. Дружини стали переконувати своїх нових чоловіків вимагати повернення цих земель, стверджуючи, що раніше, будучи дружинами вандалів, вони користувалися цими володіннями, а тепер, ставши дружинами ромеїв, усе втратили. По-друге, серед ромейських військ було близько 1000 вояків аріан. Священники-аріани підбурювали вояків до повстання, оскільки римський уряд заборонив проводити священні для аріан релігійні обряди. Була ще одна причина повстання – вандальські вояки. Можливо, ви запитаєте, звідки вони там взялися, якщо Велізарій багатьох перебив, а решту захопив у полон. Річ у тім, що близько 400 полонених вандалів захопили ромейські кораблі та повернулися до Північної Африки, де і приєднались до повстання. Що ж, у Північній Африці розпочались повстання. Після вбивства одного з командирів, вояки, відчувши смак крові, почали вбивати усіх тих, хто підтримував Соломона. Соломон та історик Прокопій Кесарійський, рятуючи своє життя, були змушені втікти з Карфагену до Велізарія на Сицилію. А повсталі вояки обрали собі ватажка, сміливого вояка на ім'я Стоца. Стоца очолив армію чисельністю у 8 тисяч вояків та рушив на облогу Карфагену, де ще залишався вірний Юстиніанові ромейський гарнізон. Щойно Велізарій дізнався про заворушення, він направив декілька кораблів до берегів Карфагену і особисто вирушив у Північну Африку. Стоца, знавши, що у Карфаген прямує Велізарій, зняв облогу з міста та вирішив чкурнути, але вояки Велізарія наздогнали втікачів у їхньому таборі. Ромеї розгромили табір, вбивши багатьох повстанців, а їхніх дітей та жінок захопили у полон та продали як рабів у Константинополь. Придушивши повстання, Велізарій поспішив у Італію, де на нього чекали більш важливі справи. Він гадав, що з повстанням покінчено, але Стоца не міг вгамуватись. Він набрав військо із залишків вояків, вандалів та рабів, ну і знову почав каламутити воду. Цього разу у Карфаген було відправлено двоюрідного брата Юстиніана, талановитого полководця на ім'я Герман та нового префекта Африки на ім'я Сіммах. Прибувши до Карфагену, Герман та Сіммах побачили, що вірними імператорові залишилось лише третина вояків міського гарнізону. Обіцянки амністії та щедрі виплати повернули частину вояків під ромейські знамена. Очоливши армію, Герман вирушив із Карфагену у Нумідію, де зустрівся у битві з повстанцями. Ромеям вдалося наваляти повстанцям, але Стоца з частиною війська втік у Мавританію. Герман з перемогою повернувся у Карфаген, а ми повертаємось у Італію. Армія імператора знову увійшла в Далмацію, а Велізарій перекинув свої війська з Сицилії у Південну Італію. Населення цих районів зустрічало ромеїв як визволителів, і навіть один з остготських полководців перейшов на бік Велізарія. А ось у Неаполі ситуація була дещо іншою. Міський гарнізон остготів та більша частина міського населення мужньо оборонялися проти ромеїв. Місто було взято лише після 20-денної облоги. Коли ж ромеї усе ж таки увійшли в Неаполь, вони влаштували там справжнісіньку різанину. Теодат, замість того, щоб надати допомогу та вислати в Неаполь підкріплення, вдавав, що у тому місті нічого надзвичайного не відбулось. Звісно ж, остготи Неаполя повстали проти Теодата і у листопаді 536 року призначили нового короля. Сміливого вояка на ім'я Вітігес, який за часів правління Амаласунти прославився як полководець, який переміг племена герулів та гепідів. Залишений усіма Теодат намагався втекти з Риму у Равенну, але його наздогнали та вбили. Сталося це у грудні 536 року. Папа Римський та Римський Сенат присягнули новому королю у вірності, але Вітігес, не довіряючи римлянам, взяв із собою як заручників кількох сенаторів та перебрався у Равенну. У Римі залишився лише гарнізон із кількох тисяч озброєних остготів.
Після того, як Вітігес відбув з Риму у Равенну, Велізарій відправив у Рим лазутчиків, які, відсипавши грошей і папі римському, і впливовим сенаторам, домовились, що у назначену ніч римляни відкриють браму воякам Велізарія. Так і сталося, і коли вояки Велізарія та сам полководець входили в Рим через південну браму, Остготський гарнізон, який був не таким чисельним, як римське військо, втікав через північну браму. Можливо, готи і вступили би у боротьбу, але командир їхнього гарнізону та декілька десятків остготських вояків перейшли на бік ромеїв. Ромеї практично без битв зайняли більшу частину міст Центральної Італії. Вітігес спробував зміцнити свої позиції всередині країни і у відносинах з імперією через шлюб. Він взяв за дружину доньку Амаласунти Матасунту, яка була молодшою за нього на 30 років і сильно його ненавиділа, адже шлюб остготського короля та доньки колишньої королеви відбувся без згоди нареченої. Після весілля Вітігес відправив Юстиніану листа з пропозицією миру. Вітігес писав приблизно наступне. «Слухай, Юстиніан, навіщо нам продовжувати війну? Теодата ми грохнули і тим самим помстились за Амаласунту. Її донька тепер моя дружина і королева Остготів, а ми з тобою можемо жити в мирі. Як тобі така пропозиція?» Юстиніан навіть не відповів на лист Вітігеса, адже йому було байдуже, хто кого вбив і хто з ким одружився. Він прагнув завоювати королівство Остготів та повернути Римській імперії колись втрачені території. Не отримавши відповіді, Вітігес одночасно демонстрував свою лояльність до імператора, карбуючи монети з його зображенням, а з іншої сторони готувався до війни з ромеями та шукав союзників. Він звернувся до франків з проханням, щоб вони не втручались у війну остготів та ромеїв, і за це віддав франкам Прованс і землі у верхній течії Дунаю. Це території, де остготи ніколи не мали сильних позицій. Також Вітігес відсипав франкам добрячу суму у золотих монетах. Франки прийняли пропозицію, і їхній нейтралітет дозволив Вітігесу зосередитись на підготовці війни з ромеями, якими командував Велізарій. Військам остготів вдалося витіснити ромеїв майже з усієї території Далмації, за винятком міста Салони, яке остготи взяли в облогу. Місто тримали в облозі декілька тижнів, але залишили цю справу, адже Вітігес мав більш амбітні плани. Він планував відвоювати у ромеїв Рим. Розвідка Велізарія доповіла полководцеві, що остготи рушили на Рим. Ромеї розпочали готувати місто до облоги. Вони запасалися продуктами та питною водою, адже Велізарій передбачав, що Вітігес спробує перекрити постачання води в місто через акведуки. Щоб полегшити ситуацію, жінок, дітей та деяких рабів вивезли з Риму до Неаполя. Мешканців Риму закликали чергувати на стінах міста, що, звісно, не викликало в них особливого ентузіазму, адже багато хто з них ніколи не тримав зброї в руках. У лютому 537 року до міста підійшли загони остготів, чисельність яких була значною, адже Вітігес мобілізував усіх, хто міг тримати зброю в руках. Римський гарнізон налічував лише близько 5 тисяч вояків, але, забігаючи наперед, скажемо, що до оборонців Риму у квітні цього ж року додались кілька сотень булгар, яким вдалося з боєм прорватись у місто. Облога Риму тривала рік та 9 днів. Ми не можемо назвати облогу Риму 537 року класичною облогою, коли місто повністю оточене ворогом. Ромеї час від часу виходили з міста та вступали у сутички з остготами. Давні історики нарахували близько 70 таких сутичок. Але облога – це облога. Остготи, так як і передбачав Велізарій, зруйнували акведуки, по яких в Рим надходила вода. У Римі панував голод, обложені страждали від хвороб, але становище остготів було не кращим. Вони зазнавали великих втрат, головним чином від ромейських лучників, які час від часу насипали остготам з міських мурів. Коротше кажучи, ситуація змінювалася так швидко, що важко було зрозуміти, хто кого взяв в облогу.
У грудні 537 року ромеям прийшло військове підкріплення та запаси продовольства. Якраз вчасно, адже Вітігес запросив миру, але Велізарій погодився лише на тримісячне перемир'я, яке дозволило ромеям переправити підмогу та провіант в Рим з порту Остія. З цього часу ситуація в Римі покращилась, а Вітігес, зрозумівши, що йому не вдасться увійти в Рим, у березні 538 року згортає військо, відступає від міста та переходить Апеніни. Ромеї вирушають навздогін. Основним полем битви тепер була долина річки По, де ромеї знищували врожай та спалювали поселення. Такі дії ромеїв призвели до страшенної смертності. Історики вважають, що в той час від голоду загинуло близько 50 тисяч людей, і не лише остготів, а й тих, хто підтримував ромеїв. Навесні 538 року на Адріатичному узбережжі Італії висадився ромейський загін під командуванням євнуха Нарсеса, якого відправив на допомогу Велізарію імператор Юстиніан. Але Нарсес прибув не лише на допомогу. Він мав, скажімо так, наглядати за Велізарієм, адже полководець ставав все більш популярним серед мешканців Заходу Римської імперії, ну і, звісно, серед своїх вояків. Здавалось би, підкріплення підійшло, і полководці мали би швидше покінчити із остготами. Але ні. Кожен з полководців, і Велізарій, і Нарсес, хотіли бути головними. І поки полководці сперечались, в кого з них довший меч, місто Медіолан, тобто сучасний Мілан, взяли в облогу. І це зробили не остготи, а їхні союзники бургунди. Медіолан тримали в облозі протягом 9 місяців. У місті перебував лише невеликий загін охорони та мешканці, які усіма силами допомагали воякам. Але через 9 місяців Медіолан не витримав. Бургунди увійшли в місто та відпустили усіх вояків, а ось мешканців не пошкодували. Чоловіче населення Медіолану та старших людей вирізали, а жінок та дітей забрали як рабів. Коли новина про поразку Медіолана дійшла до вух імператора Юстиніана, він наказує Нарсесу повернутись у Константинополь. Тепер Велізарій знову очолив військо. Навесні 539 року в Італію прийшла нова біда – франки. Ну ви пам'ятаєте, це ті, що взяли гроші в остготів та обіцяли не втручатись у війну. Так, вони не втручались, але скористались слабістю остготів. Франки грабували поселення та брали в полон мешканців регіону. Але невдовзі, так як римляни використовували тактику випаленої землі, франки відійшли, адже з кожним днем їм було все важче і важче із продовольством. Коротше кажучи, франки нагрузили свої вози трофеями та рабами, ну і відвалили. У той самий час Вітігес, зачинившись у Равенні, намагався заручитись підтримкою, але його заклики до лангобардів та навіть до правителя Персії залишилися без відповіді. Зрештою, опинившись в облозі в Равенні та стикаючись із голодом, він був змушений почати мирні переговори з ромеями. Посланці, що прибули аж із самого Константинополя, запропонували наступні умови. Остготи мають відмовитись від своїх земель на південь від річки По та віддати половину своєї скарбниці. Остготи погодились, але Велізарій, який бачив усю повноту картини, відмовився підписати цей договір. Він вважав, що остготи мають капітулювати повністю, як це зробили вандали. Тобто Велізарій перечив наказу Юстиніана. Тоді остготи запропонували Велізарію наступне. Він має стати їхнім королем замість Вітігеса, і Велізарій погодився, пообіцявши не страчувати Вітігеса, а після повної капітуляції не завдавати шкоди остготам. У травні 540 року Велізарій урочисто увійшов до Равенни. Він виконав усі умови договору, окрім одного. Він відмовився від королівської корони та залишився вірним імператору Юстиніану. Ось так хитро Велізарій надурив остготів. Через деякий час після капітуляції остготів Велізарій повернувся у Константинополь. Із собою він привіз скарбницю остготів, короля остготів Вітігеса та його дружину, доньку Амаласунти, Матасунту. Цього разу Велізарій не отримав тріумф за свої перемоги. Чому?
Можливо, через свою популярність, а можливо, через те, що відмовився підписати договір з остготами, який розробили у Константинополі за участі самого імператора Юстиніана. Цікаво й те, що Юстиніан, зустрівши Вітігеса, не віддав наказ його стратити. Він дарував йому титул Патрикія, наділив його ділянкою та віллою і відправив доживати віку у Галатію, куди раніше було відправлено вождя вандалів Гелімера. Юстиніан радів усім серцем та душею. Він вважав, що з капітуляцією ворога та захопленням Вітігеса королівство остготів перестало існувати. Однак усе було не так, як би хотілося Юстиніанові. А поки у Константинополі раділи перемозі, в Італії у місті Павія остготи проголосили нового короля. Ним став чоловік на ім'я Ільдебат, але він недовго керував остготами. У 541 році остготи проголосили королем Тотіллу, племінника Ільдебада, який був досвідченим та сміливим вояком. Для ромеїв це значило одне – нову війну в Італії, але поки що Юстиніан був зайнятий проблемами на сході, де знову в рух пішли перси на чолі із Шахіншахом Хосровом. Але про це ми поговоримо вже у наступній серії. Добра усім, крім ворогів, почуємось!